цей проєкт посвячений модернізації педагогічної освіти. Це основне його завдання. І фактично, що ми ставимо перед собою, це допомогти вчителям майбутнім і вчителям, які зараз викладають в школах, отримати досвід, європейський досвід і адаптувати його до наших реалій. Цей досвід буде стосуватися методики викладання точних наук, інженерних наук, природничих наук, а також математики і мистецтва. Українському університету в рамках програми Erasmus Plus дозволено розпоряджатися коштами. Тобто вперше український університет буде розпоряджатися коштами з університетом так само Європейського Союзу. Завдяки тому класу, який ми закупимо в рамках проєкту, він дасть вчителям можливість навчитися, як використовувати сучасні комп'ютерні технології у викладанні свого предмету. І як його зробити більш цікавим для дітей, оскільки зараз діти дуже розвинуті, вони дуже широко використовують всі ці технології, і тому вчителі мають йти якби на крок вперед перед ними. Це дійсно велика перемога всієї університетської освіти України. Звичайно, величезна відповідальність, оскільки від цього буде залежати, чи наступні українські університети будуть отримувати таке право, тому що формується добра така грантова біографія і досьє університету. Ми також сподіваємося, що ми модернізуємо дисципліни по методиці викладання в педагогічних вузах і таким чином підвищимо педагогічну освіту в педагогічних вузах. Це буде повністю відповідати тій реформі, яка зараз проходить в Україні щодо середніх шкіл. В рамках цього гранту будуть проведені не тільки конференції, круглі столи, але й будуть вироблені цілі методики із запрошенням вчителів. Планується близько 300 вчителів, загально 400 вчителів навіть загальноосвітні шкіли, які будуть відібрані і отримують нові методики, які потрібні для нас. Ми фактично будемо першопроходцями, але ми на базі нашого досвіду ми зможемо скласти якісь як кейс-стаді для інших вузів, які можуть використовувати його і потім успішно реалізовувати свої проекти.